давний друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я дивитися жінкою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я вчасно чинно, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібрав свій точок, впровадити речі і співай, рука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в твоїй хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серце почувало, що на мене, мов хмара, не знайшли. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті моїй. А я не матиму надітися жінкою. Прощай же, давній любий дружині.